Вітаю, до вашої уваги новини. У студії працює Станіслав Шема, жестова мова Галина Абраменко. Покладанням квітів до пам'ятника борцям за волю України, що в обласному центрі Черкасів шанували учасників двох революцій – помаранчевої 2004 року та революції гідності 2013 року. Захід відбувся на площі Слави до Дня гідності та свободи, який в Україні відзначають сьогодні. На площі Слави черкасці зібралися о 10-й. Вшанувати учасників революції сюди прийшов черкасець Олександр Канівець. У 2013 році він перебував на Майдані, потім брав участь в операції об'єднаних сил. Пригадує, як все починалося. Та коли Янукович обманув, коли дітей побили, а так, також мої діти могли там, за що побили. Наче щось внутрі збудлило. А потім оцей воздух свободи на Майдані, знаєте, який він, ну такого воздуху я більше, ну так, не знаю, якесь таке було. З квітами, аби вшанувати товаришів з Майдану, прийшов черкасець Володимир Литвин. Всі ми йшли для того, щоб змінити цю державу і в цій державі, щоб правив закон, правила Конституції. Долучилися до заходу і студенти. Всі ці події повинні йти в історію, всі ці повинні пам'ятати, тому що люди боролися за те, щоб Україна процвітала. Нагадаємо, День гідності і свободи в Україні відзначають 21 листопада з 2014 року. Цього дня у 2004 році почалася помаранчева революція, а у 2013-му – революція гідності. Ольга Горжій, Федір Коцаба, новини на Суспільному, Черкаси. Черкаські школярі обрали дизайн єдиного учнівського електронного квитка. Його впровадять із січня наступного року. Про це повідомив директор департаменту освіти та гуманітарної політики Черкаської міськради Сергій Воронов. Квиток надасть можливість безкоштовно їздити у комунальному транспорті та отримати знижки в установах, які долучаться до проєкту. Який вигляд матиме майбутнє посвідчення школяра, розкаже Дар'я Шевченко. На цих кадрах ви бачите макети електронного учнівського квитка. Їх розробив Департамент освіти та гуманітарної політики Черкаської міськради. Серед них учні оберуть один, який їм сподобається найбільше. Голова учнівської міжпарламентської асамблеї Андрій Кривко обрав 7-й варіант. Ми віддаємо перевагу червоному квитку з зображенням герба міста, адже це дійсно показує, що гарний квиток і з якого ми міста. Тобто є можливість поїхати до Львова, показати, що у нас є герб на нашому учнівському квитку та що у нас не просто візерунки та вишиванки. Учень третьої школи Черкас Владислав Босенко говорить, хоча би квиток мав емблему його навчального закладу. Більшість учнів хотіли б, щоб навіть за невеличку додаткову плату вони хотіли мати свій власний дизайн для картки. На засіданні учнівської асамблеї більшістю голосів школярі обрали макет під номером 8. Він синього кольору та має зображення герба міста. Очільник департаменту освіти та гуманітарної політики Сергій Воронов зазначив, що електронний квиток буде розміщений у мобільному додатку та матиме розділ «Учнівський кабінет». Також його можна замовити у вигляді картки. Ми розуміємо, що не в усіх є там мобільні телефони, чи там телефон може сісти, або дитині хочеться в руці потримати учнівський квиток. Буде функція замовлення в пластиковій картці такого учнівського квитка. Перше замовлення картки для школярів буде безкоштовним. Якщо учень її втратить, іншу замовляє за власні гроші, додає Сергій Воронов. Сьогодні коштів не передбачено жодних, тому що в мобільному додатку це фактично майже безкоштовна функція генерування. А відповідно до тих заявок, скільки буде на картки на виготовлення, ми вже будемо закладати. Аби безкоштовно проїхати в комунальному транспорті, учню необхідно показати кондуктору учнівський квиток на своєму смартфоні або картку. Семикласниці Аліні Черковій така ініціатива подобається. Тому що, якщо я, наприклад, забула учнівський, а телефон завжди зі мною. І ну, я би хотіла, щоб був сюди на смартфоні. Руслан Кринський – батько третьокласниці. Каже, що електронний учнівський квиток підходить тільки для старшокласників. На жаль, в нас час це неможливо. Дістати телефон із сумки – це означає залишитись без нього. Телефон вона має, захований на беззвучному режимі, щоб ніхто не бачив. А також вона його не дістає. Ми боїмося за дитину і за телефон. Ну, хотіла, але за телефон боялась.
Заступник директора комунального підприємства «Черкасиелектротранс» Олексій Ворона зазначає, що в профільному підприємстві не проти електронного учнівського квитка. Ми орган виконавчий. Як місцева рада, громада вирішить, так ми виконуємо. Якщо в них гроші є, значить, яка різниця нам, від кого отримують гроші? Від пасажира чи від місцевого бюджету, який платить за безплатного пасажира? Зі слів Сергія Воронова, електронний учнівський квиток діятиме з 1 січня 2020 року. Дар'я Шевченко, Тамас Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси. Дитяча мрія, що втілилася у дорослому житті, так про своє хобі – створення ляльок, розповідає черкащанка Дар'я Жук. У колекції майстриня більше 20 авторських виробів. Частину своєї колекції Дар'я презентувала сьогодні в обласній юнацькій бібліотеці імені Василя Симоненка. Як це було, бачила Тетяна Рева. Ось така з вовком на ціпку, в капелюшку, вбрані з мережева, є червона шапочка у колекції ляльок мисткині Дар'ї Жук. Казки – це одна із тем, звідки лялькарка бере ідеї. Я брала просто за основу якісь персонажів, які мені подобались, ну, в дитячих казках, і вже потім придумала їхні образи. Перша лялька з'явилась в 20. Зараз у колекції Дар'ї більше 20 авторських виробів. Це була у нас попелюшка. Це одна, напевно, із перших ляльок, які я створила. Русалочка. Так, у неї також їх було в цій серії, саме з цієї казки, було два образи – русалочка і Урсула. Дар'я розповідає, в основі кожної ляльки металевий каркас, на який наноситься шар глини. Потім вже розмальовуються, одягаються і прикрашаються. Перша ідея ляльок втілюється на папері. Ось у цій папці ескізи та творчі пошуки лялькарки. Викладачка арт-студії «Глорія» Ганна Чуприна розповідає, авторський почерк Дар'ї сформувався ще в дитинстві. Прийшла і одразу своїм баченням, своїм розумінням і з великою жагою до роботи. Тому що дітей здібних дуже багато, але таких, які прагнуть працювати і досягати, то таких, на жаль, не так багато. Вона неодноразово робила в нашій бібліотеці майстер-класи. Це були дуже цікаві майстер-класи з оформлення, з художнього оформлення книг. Авторська лялька – це рідкість. Черкащанці Наталії Вовчанівській найбільше сподобалася ось ця лялька. У мене дочка є, я обов'язково її приведу на цю виставку. Я вже сфотографувала, але це потрібно побачити вживу. Найбільше мені сподобалася ця красуня Ліліт. В ній є щось таке містичне, але разом з тим щось витончене. Це просто прекрасно. Тетяна Рева, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси. І наразі це всі новини. Наступний випуск о 19:00. Тоді побачимось.